Про долю ЗІКу 112 та Ньюзвану сьогодні весь день сперечалися і у стінах парламенту, там навіть спробували блокувати трибуну, а після засідання скликали комітети з питань свободи слова. Отже, якою була реакція політиків різних партій? Дивіться далі. Від самого ранку ще у порожній залі «Слуги народу» обступили і трибуну, і президіум. Це таке собі блокування на випередки, аби його не зробила опозиція. Однак опозиція просить право на виступ. Головна тема, звісно, зупинка мовлення трьох телеканалів – 112-го, Ньюзвану та ЗІКу. Побачивши свій знищений рейтинг та зріз підтримки України нашої політичної партії, сьогодні ви вдарили в серце демократії, у свободу слова. Існування демократичної і незалежної України під загрозою. В найближчий час ми проводимо надзвичайний з'їзд партії, який визначить наші подальші кроки. Нет в мире успішних стран, де є цензура. Нет в мире успішних стран, де зажимають рот пресі. Нет в мире примеров, когда журналісти вот таким образом были унижены. Журналісти все равно с нашей поддержкой победят, будет правда, будет другая точка зрения, не та, что сегодня национал-радикалов бытует здесь. И мы за это будем бороться. І далі, чи не в кожній фракції коментують, як рішення Радбезу, зокрема, так і долю свободи слова загалом. Ми живемо в умовах інформаційної війни. Звичайно, можуть виникнути питання, чому це там раніше не відбулося, чому зараз. Ну, очевидно, ми ж бачили, що воно ґрунтується на трьох там документах, на трьох позиціях. Закону про санкції, постанови Верховної Ради і подання від Служби безпеки України. Це рішення Ради нацбезпеки і оборони, це такий твіттер-ефект твіттера Трампа. І якщо це працює на користь України, значить ефект твіттера Трампа. Це рішення має супроводжуватися перехідними кроками для того, щоб люди, які втратили свою роботу, могли знайти якусь додаткову. Але рішення є абсолютно правильним. Спікер парламенту Дмитро Разумков, який не голосував за рішення Радбезу за закриття телеканалів, і зараз дотримується нейтралітету. Якщо ми говоримо про закриття каналів, то в нас сьогодні достатньо механізмів, якщо вони помічені в співпраці з країною-агресором або іншими якимись заходами, як це зробити. У нас є ліцензії, які видаються державою, вони також можуть бути відкликані державою. Власне, послухати журналістів заблокованих телеканалів тепер планують на засіданні Комітету з питань свободи слова. Це абсолютно незаконно. Я би навіть з повною вірністю назвав це рішення преступним. Буде розглянуто на Комітеті по свободі слова. Я обязан сьогодні дати можливість журналістам відстояти свої права на засіданні комітету і пояснити комітету, що відбувалося. Чому їх лишили права працювати? Засідання було заплановане на 14-ту годину, однак жодного рішення на ньому ухвалено не було. І те, що монобільшість називає правовим, опозиція вважає політичним. Це санкції за системну дезінформацію в бік України, українського суспільства, українського політикуму, там, викривлення інформації. Оскаржити можна будь-яке рішення, можна оскаржити. Там є дві складові, є рішення РНБО, є указ, який вводить його в дію. Мені здається, ну, наші юристи казали, що це дискреція більше Верховного суду по рішенню РНБО, наскільки я розумію. Указ можна, мабуть, оскаржувати його конституційність. Ну, тобто це така буде не швидка історія. Річ повинна йти не о політично мотивованому рішенні, яким є рішення закрити канал. Річ повинна йти о свободі слова. Раз. І річ повинна йти о судьбі журналістів. Я ще раз повторяю, около 1500 працівників трьох каналів, 634 журналіста. Їх треба захищати ні в рішенні РНБО, ні по факту. Никакого влияния на украинские компании, которые обладают лицензиями на вещание 112-го, Ньюзван и ЗІКа, нет и не могло быть изначально. У розмовах та суперечках про відключення телеканалів і минув день у парламенті. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер».